все більше спогадів і менше сподівань. І на чолі утрат сліди глибокі. Як непомітно блищає та грань, що жде за нею прикінцевий спокій. Так гірко відати, що юність відцвіла, та нарікань і розпачу немає. Така відміна, зрештою, мала. Колишні мрії досвід заступає. Так дерева, відцвівши навесні, тільки на те годують соком віти, щоб в дні серпневі, теплі та ясні, упав на землю овоч соковий.